облаштувати тротуар, а відкопали замок. Просто у середмісті Івано-Франківська комунальники натрапили на залишки легендарної Станіславської фортеці. Про неї відомо ще з 17 століття. Збудували її для оборони міста. За кілька тижнів археологи вже зуміли дістатися до основи старовинного фундаменту. В глибину це більше 2 метрів. Серед знайденого фрагменти керамічного посуду, залишки кахлів, монети часів Речі Посполитої. У міській раді вже оголосили, працюють над проектом музеїфікації об'єкта. Обіцяють облаштувати історичну локацію вже до кінця цього року. Це складова Станіславської фортеці, яка з'явилася от в 60-х роках 17 століття. І, відповідно, їй понад 350 років, цій споруді. Розкопок ніколи не бачив тут в Франківську таких. Цікаво, звичайно, що тут відбувалось, хто користувався і так далі. Ну, таке вона історичне значення, зрештою, має.